Радіо України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. На Львівщині у сутичках з мітингувальниками постраждали 8 правоохоронців, 28 людей затримали. Поліцейські намагалися звільнити залізничні колії у Соснівці, які заблокували протестувальники. Люди кажуть, не хочуть, аби в країну потрапляли вагони з російським вугіллям. Більше у нашому матеріалі. Субота, місто Соснівка, залізнична колія. Неподалік десятки вагонів із російським вугіллям. Колії блокують кілька сотень людей. Кажуть вони, місцеві жителі та колишні бійці АТО. Відтіснити їх від колії намагаються спецпризначенці. Частина людей виривається від поліції, повертаються назад. Правоохоронці затримують їх. 28 людей затримано, постраждали 8 правоохоронців. Спецпідрозділи, працівники Сокальського відділення поліції не приміняли фізичної сили до мітингувальників. Було просто відштовхнуто, зроблений коридор руху. Ніхто фізичної сили не застосовував. Були застосовані заходи поліцейського примусу. Учасники блокади теж заявляють про поранених зі свого боку. Переконують, закону не порушували, мовляв, спокійно просили водія локомотиву не доставляти російські вагони із вугіллям на кінцеву станцію. Ми нічого не перекриваємо, ми стоїмо в лісі. Просто коли під'їжджають, хочуть щось забрати, ми просто спілкуємося без всяких насілів, без всяких там якихось там провокацій. Блокада колії триває ще від початку вересня. Люди вимагають не завозити в країну російське вугілля, хоча самі визнають, сировина потрапила в Україну законно. Ми дивилися, нам перші дні приносили документи розтаможки. Воно пройшло таможню вже. Показували папери, що воно розтаможене, та вугілля, і воно зайшло зі сторони Суми. Вже сьогодні зранку учасники акції знову повернулися до станції. Біля переїзду звели барикади із шин та колод. Тим часом правоохоронці заявили, що всіх учасників незаконної акції оштрафували та відпустили. Магда Краєв'яз, Христина Гашенко, Юрій Голубінко. Подробиці телеканал Інтер Львівська область. Стала відома причина жахливої аварії на Одещині. Нагадаю, напередодні там зіткнулися автоцистерна та маршрутне таксі. Загинули 9 людей. В лікарні досі залишаються 3 пасажирів мікроавтобуси. Вони у тяжкому стані. Винуватцем ДТП слідчі попередньо називають водія вантажівки. Кажуть, він виїхав на зустрічну смугу, де лоб у лоб зіткнувся з пасажирським мікроавтобусом. Чоловіка вже взяли під варту. Наразі він перебуває у лікарні, повідомляють у поліції. Водієві загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Виїзд на зустрічну смугу. Це дозволило кваліфікувати справу і дозволило вручити підозру водію вантажівки. Він взятий під варту для того, щоб спокійно і нормально забезпечити хід розслідування. У Польщі знайшли мертвим українця, який безвісти зник майже 2 місяці тому. Тіло виявили у лісосмузі поблизу Варшави. Про це журналістам розповіли родичі загиблого. Відомо, що уродженець Волині Іван Шпачук перебував за кордоном на заробітках. 3 липня він пішов на роботу і відтоді рідні втратили з ним зв'язок. Причину смерті встановлюють. За останню добу на Донбасі 10 разів порушували режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Українських військових обстрілювали із заборонених Мінськом мінометів. На передовій побував і наш Руслан Смищук. Передові армійські укріплення неподалік від окупованої Горлівки. Звідси до бойовиків менше кілометра. Тут ворог проти наших бійців застосовує важке озброєння. Пулемети, ПКМи, РПК, може бути. АГС, тобто 120-й калібр, Васильки, це міномет. Ну і все. Автомати тут не достають з позиції на позицію. Працюють і ворожі снайпери. Є снайпера-самоучки, які просто, можна так сказати, лякають нас, не дають там спокійно пересуватись по позиціям. А є снайпера, в них вже такі більш досвідчені, з хорошим оптичним прицілом, нічним оптичним прицілом. На цих позиціях воює досить багато людей з Донбасу. Деяких, як у піхотинця Влада, рідне місто зараз окуповане. Я сам з Донецька, мій город окупірован. І, собственно, це саме головна мотивація, щоб більше такого не повторилось і мій город був свободен. Поки що армійці продовжують укріплювати ці позиції. З Донецької області Руслан Смищук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер.
Президенту США Дональду Трампу загрожує імпічмент через Україну. Американські ЗМІ звинуватили очільника Білого Дому у тиску на Володимира Зеленського. Мова про гучну кримінальну справу. Що саме розвідали журналісти і як скандал може вплинути на Київ, розбиралася Анна Філь. Цей скандал не сходить з перших шпальт американської преси весь останній тиждень. Почалося все тоді, коли журналісти дізналися про анонімну скаргу на Дональда Трампа з боку спецслужб. Її зміст невідомий, але настільки серйозний, що скаргу визнали терміновою. А оприлюднення заблокували у підконтрольному Трампу Мін'юсті. Ми знаємо, що тут доклало руку Міністерство юстиції. У нас немає тексту скарги і ми не знаємо, наскільки точні повідомлення в ЗМІ щодо її змісту. Вже згодом з'ясувалося, справа стосується телефонної розмови Дональда Трампа з Володимиром Зеленським, що відбулася наприкінці липня. За даними американських ЗМІ, очільник Білого Дому начебто 8 разів вимагав від українського лідера знову відкрити справу проти Хантера Байдена, сина його головного політичного опонента Джозефа Байдена. Хантер був членом наглядової ради української нафтогазової компанії «Бурісма», яку пов'язують з екс-міністром екології Миколою Злочевським. Ще в 2014 році Прокуратура звинуватила топ-менеджерів компанії у неправомірному отриманні ліцензії на видобуток. Утім, згодом справу закрили. Ось як розмову ще влітку прокоментували в Офісі президента України. Дональд Трамп висловив переконання, що оновлена українська влада зможе швидко покращити імідж України і завершити розслідування корупційних справ, які стримували взаємодію між Україною та США. Утім, чи йшла мова саме про справу Бурісма, невідомо. За даними американських журналістів, очільник Білого Дому начебто так хотів підмочити репутацію свого суперника, що навіть шантажував Україну виділенням допомоги. Ось як скандал прокоментував сам Байден. Що точно треба розслідувати, то це діяльність Трампа. Запитати в нього, чому він залякує президента іншої держави. Якщо таке дійсно сталося, а все виглядає саме так, то це жахливе зловживання владою. Залежно від того, до яких висновків дійде Палата представників, Трампу може загрожувати імпічмент. Дональд Трамп назвав скандал черговим фейком. Наголосив, знає, що його розмови слухають спецслужби, тож нічого незаконного не говорив. Джо Байден робив негідні речі. Наскільки я знаю, він погрожував не дати Україні кілька мільярдів доларів, якщо там не звільнять прокурора, котрий розслідував справу проти його сина. Я не хочу нашкодити Байдену, але він вчинив дуже нечесно. А щодо мене, то моя розмова з президентом України була ідеальною. Прибічники Трампа у Конгресі США заявили, скандал вигідний Байдену, для якого справа сина – слабке місце, тож він пішов на випередження. Тим часом противники президента вже закликали до його відставки і вимагають негайно оприлюднити шифр скандальної розмови. Офіційний Київ опинився в складній ситуації. В епіцентрі передвиборчого протистояння республіканців і демократів. В українському МЗС заявили, псувати відносини з жодною із партій не хочуть. Тож про що насправді говорили Зеленський і Трамп, не розголошуватимуть. Наше завдання – це не допустити того, щоб Україна стала інструментом внутрішньополітичних розбірок. Тому що хай це з'ясовують демократи, ми будемо слідкувати за цим процесом, але публічно не можна давати жодного приводу, який буде використовуватися опонентами Трампа. Скандал розгорівся напередодні візиту українського лідера у США. Вже завтра Володимир Зеленський має взяти участь у засіданні Генасамблеї ООН, де зустрінеться з Трампом. І, вочевидь, журналісти матимуть багато питань до обох лідерів. Анна Філь, Юрій Романюк, подробиці, телеканал Інтер. Конкурс сучасної пісні та поп-музики завершився у Чернівцях. Фестиваль «Червонорота» цьогоріч ювілейний. Йому виповнюється 30 років. На музичне свято прийшло чимало глядачів, серед них і наші кореспонденти. Майже 1000 учасників зі всієї України. Танцювальні та фольклорні колективи, сучасні музиканти і рок-гурти. Цілий тиждень музика у Чернівцях лунала звідусіль – площ, парків та палаців культури. Коли усе починалось 1989-го, журналіст Іван Лепша запропонував провести свято української музики. Чернівці обрали не випадково. Саме над Буковині народився Володимир Івасюк і його «Червона рута». «Червона рута» запам'яталась, по-перше, тим патріотизмом і тим надзвичайним підйомом українськості. Адже українська мова, українська пісня звучала скрізь, місто гуділо. Саме «Червона рута» відкрила світові Андрія Миколайчука і Марічку Бурмаку, братів Гадюкіних і ВВ. А ще у Чернівцях у 1989-му вперше прозвучав гімн України. Хай нам українську
пісню почули у всьому світі, а фестиваль об'єднав талановитих музикантів зі всієї країни. На ювілейний конкурс до Чернівців приїхали майже 1000 учасників. Перемогу в жанрі «Український автентичний фольклор» виборов колектив із Луганщини. Ми виконували всі пісні, які були зібрані в Луганській області, в експедиції, саме по Луганській області. Ми хотіли показати, що і на Сході також вирує культура, вирує патріотизм. Цьогорічний фестиваль подарував слухачам 500 нових композицій. Основні вимоги фестивалю – це 3 пісні українською мовою. Ніяких вступних внесків. Це, можна сказати, єдиний всеукраїнський фестиваль, найстаріший такого масштабу, де не беруться ніякі вступні внески. Сьогоднішній гала-концерт зібрав повну залу глядачів. На першій червоній руті мені було 18, а зараз вже не хочу казати скільки, то страшно. Для нашого покоління «Червона рута» була не просто пісенним конкурсом, це був символ відродження України, символ відродження українства. Ось тільки зразу ж, через кілька років, Україна стала незалежною державою. І сьогодні, коли ми відзначаємо 30-річчя, знаєте, хочеться ж знову, щоб Україна повернулася до числа країн, від яких щось залежить, яких залежить не тільки в Європі, а й в світі. Організатори та глядачі сподіваються, фестивалю вдасться відродити не лише свій дух, а й масштаб. А наступна «Червона рута» збере ще більше поціновувачів української музики. Ольга Паламарюк, Олена Логінова, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. Найбільший український фестиваль популярної культури «Комікон» вже другий день поспіль проходить у столиці. Подія зібрала понад 30 тисяч шанувальників фільмів, коміксів, комп'ютерних ігор та аніме. Чим дивували учасники, розкаже Катерина Сривкова. Яскраві костюми, неймовірна атмосфера та тисячі однодумців разом. Цьогоріч на фестиваль зібралися понад 30 тисяч людей. Тож тут можна легко зустріти улюбленого героя із фільму, серіалу або комп'ютерної гри. Костюм Юліани важить майже 20 кілограмів. Дівчина усе створила сама, щоб стати максимально схожою на персонажа гри. Таке хобі називається косплей. Я косплею танка з ігри Mobile Legend. Десь кілька місяців матеріали взагалі, в основному це є вафом. Ну ще тут труби, пластики, там купа всього всередині. Він дуже габаритний, його було важко помістити у кімнаті. А цю скульптуру лише за місяць створив хлопець, економіст за фахом. Марвелівський Грут повністю зроблений з велосипедних ланцюгів. Я їздив по всім веломастерським Києва, іскав бушне, то, що вже на металом здається цепі. Насчет метрів не скажу, але поштучно, якщо взяти, около 800 штук цепі. По весу він около 600 кілограм. На фестиваль запросили іноземних гостей. Цю модель винищувача X-Wing зі Всесвіту Зоряних війн створила команда, яка розробляла костюми для екранізації саги. Він трошки менший, але ви навряд чи це помітите. Тут є невелика хитрість. Головне – витримати правильні пропорції. Над цією моделлю працювало понад 20 людей. Привезти X-Wing в Україну було непросто, але ми хотіли порадувати фанів «Зоряних війн». І нашу роботу тут дуже тепло зустрічають. Мені все просто дуже подобається. Не знаю, як тут може щось не подобається. Тобто тут зібрано все, що зараз популярно. Всі дуже дружні, всі дуже приємні. Чудово з ким-то знайомитись, спілкуватися. Я особисто в повному захваті. Від емоцій голова йде обертом, каже Віктор. Він щороку працює ведучим на головній сцені Комікону. Наша аудиторія дуже добра, у них добрі серця. Вони завжди підтримують не тільки нас, ведучих, але ще й учасників. Для мене це свято – бути на сцені і розділити з ними ці емоції. За словами організаторів, цього року фестиваль масштабніший за попередній. Десь на 30% більше площі. І, звісно, все пропорційно теж збільшилось. Цього стало більше. Підготовка до такого івенту – це, скажімо так, краще починати за рік, як мінімум, і вже мати якісь плани. Тож підготовку до наступного комікону вже розпочали. Тим, чим саме дивуватимуть через рік, поки що тримають у таємниці. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал «Інтер». Масштабна виставка собак під Харковом. На осінньому балу у Фельдванекопарку свою красу та спритність демонстрували чотирилапі більше як півсотні порід. Детальніше у нашому матеріалі. На імпровізованому подіумі журі оцінює екстер'єр, тобто зовнішній вигляд чотирилапих. Оглядають усе – від зубів до зросту. Прикус правильний, широка нижня челюсть. Цьому ротвейлеру на ім'я Атіла за екстер'єр поставили оцінку відмінно. Господарі собаки лагідно називають його телюшею. Запевняють, спеціально до конкурсу не готувалися. Просто її треба любити і займатися кожен день. Вони готуються. Це ежедневний труд. Кожен день у нього 5 кілометрів біг.
Потом еще с грузами. С грузами занимаемся, тянем, на горки бегаем. Гарну фізичну форму та послуг собаки демонструють у змаганнях за кубок фонду Олександра Фельмана за джиліті. У гіпетроні вправно долає бар'єри та звивисті тунелі. Ну, вона сильно упала на одному бар'єрі, перецепилась через планку, але в остальному дуже старалась. Я дуже довольна. Тим більше, ми перший раз вийшли в більш складну трасу, до цього ми бігали тільки в дебюті. Будемо, вона велика старашечка. Сьогодні у конкурсі взяли участь більше, ніж півсотні порід собак. Багато домашніх улюбленців популярні саме для міста. Великою популярністю у наших людей, ну, як би, пользуються чихуахуа. Не умирающая, не увядающая, скажем так, порода такая, как йоркширский терьер, тоже обожаемая, бивер-йорк, а вот шнауцеры, цверкпинчеры очень красивые, такие забавные собаки. Одно из ведущих мест у гигантов занимают Кане Корса. Та були й рідкісні, приміром, як цей канарський дог на ім'я Тімбо, якого привезли з острова Тенеріфи. Порода как пастушья, так и охранная. То есть собаки участвуют, могут участвовать в выпасе скота, как охотники очень они хороши. И, естественно, очень хорошо работают на охрану. Подібна виставка під патронатом Міжнародного благодійного фонду Олександра Фельдмана проходить вже всьоме. Такі заходи, кажуть організатори, потрібні передусім малечі, щоб навчитися любити природу, знати та поважати тварин. Це не тільки виставка собак. Це, як би, можна сказати, масштабне мероприятие, направлене на популяризацію кінології в тому числі. Для дітей, як би, це особливе направлення, яке і всі мероприятия, які ми проводимо, в основному направлені на популяризацію кінології серед дітей. Домашні улюбленці-переможці поїхали додому з кубками та призами. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків. А у Лос-Анджелесі завершуються останні приготування до церемонії вручення престижної премії «Еммі», якою відзначають найкращі акторські та режисерські роботи в серіалах. Хто ж цього року претендує на телевізійного «Оскара», знає Ольга Жедецька. Червоні доріжки розкладені, майстри закінчують створювати ефектні фотозони, а квіткарі прикрашають їх вишуканими рослинами. Уже за кілька годин серед місця Лос-Анджелеса заполонять кінодіви у пишних сукнях та обличчя із найпопулярніших телесеріалів, які підкорили глядачів мало не всієї планети. На 71-му конкурсі «Еммі» багато фаворитів, але безперечний лідер – фентезійний блокбастер «Гра престолів». Восьмисезонна сага вже зібрала букет різних нагород, і її фінал знову зазіхає на перемогу в кількох номінаціях. Щоправда, свій тріумф актори найуспішнішого в історії серіалу сприймають з гіркотою майбутньої розлуки. Дивне відчуття, дуже схоже на лебедину пісню. Так ми скуштували величезного визнання й успіху, але таке враження, що все це востаннє. Наша група вся збереться тут на вечірку і розбіжиться. Ми намагаємося про це не говорити. Серед претендентів на золоті статуетки – творці міні-серіалу «Чорнобиль», а також «Краще дзвоніть Солу» – спін-офу серіалу «Всі тяжкі». Документальна стрічка «Фрі Соло» серед комедій можуть відзначити титуловану дивовижну місіс Мейзел та акторську роботу в методі Комінськи. Єдиний, хто в абсолютному шоці від моєї номінації – це батько Кірк. Він дивиться на мене і каже, ти не смішний. Чому ж найкраща комедійна роль? Буде дуже-дуже здорово. Хто ж зійде на сцену з заповітною статуеткою, а хто так і залишиться у кріслі чепурної зали Microsoft Seattle у поважному статусі номінанта, стане відомо вже вранці у понеділок. Пряма трансляція церемонії розпочнеться о 2-й ночі за Києвом. Ольга Жедецька, подробиці, телеканал Інтер. У Європі день без авто. У багатьох містах з'являтися на дорогах дозволено лише автомобілям поліції, швидкої таксі та громадському транспорту. Як це виглядає у столиці Євросоюзу, Брюсселі, розкаже Олена Абрамович. Сісти, поїсти посеред дороги. Раз на рік брюссельці можуть собі це дозволити. У день без машин на вулицях міста можна побачити що завгодно. Тут не лише кафе та ресторани, а й дитячі майданчики з різноманітними майстер-класами, веломайстерні та десятки інших пересувних точок сервісу. А найширші дороги перетворюються на суцільний велотрек. В цей день дороги у власності не лише у велосипедистів. Розважаються на роликах, скейтах та самокатах. Поліція
поліція патрулює і завертає автівки, які ризикнули з'явитись на дорозі. Таксисти намагаються якось маневрувати у натовпі. Швидкість для всіх обмежена 30 кілометрів за годину. Для тих, хто залишив машини вдома, чимало розваг. Наприклад, одна з мереж готелів влаштувала безкоштовний сніданок. Ми спеціально приїхали скористатись громадським транспортом, який сьогодні безкоштовний, і з задоволенням поласували кавою та бельгійськими булками. Задарма в цей день можна також велосипед відремонтувати. На одному з найширших шосе міста розгорнули тимчасову майстерню. Діагностують проблеми і за 5-10 хвилин вирішують їх на місці. Мені полагодили гальма, не змінювали, лише щось там підкрутили. А ще у мене злітав ланцюг, і його змазували. Платити потрібно лише у тому випадку, коли виникає необхідність замінити якусь вартісну деталь. І то гроші беруть лише за саму запчастину, а не за роботу. Організувала це місцева асоціація, яка бореться за розширення велодоріжок. Ми хочемо, щоб кожна людина могла вибрати собі той вид пересування, який вона хоче, і скористатися ним без проблем. Зазвичай після нашого ремонту усі можуть знову сісти на свій велосипед і поїхати далі. Організовують і додаткові майданчики для продажу вживаних велосипедів. Активнішим стає і велопрокат. Тож навіть не готові до цього дня завжди знайдуть вихід. Тому чимало містян сприймає його не як заборону, а як свято. Ми живемо за Брюсселем і приїздимо сюди гуляти. Ми любимо кататися з дітьми у цей день. Дуже зручно. Можна подихати чистим повітрям, тому намагаємося не пропускати таку нагоду. Чим активніше віддаватимуть дороги велосипедистам, тим більше людей пересідатимуть на екологічний транспорт, постійно повторює міська влада. І день без машин – чудова цьому ілюстрація. В Брюсселі його влаштовують уже 17-й рік поспіль. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 5 000 євро за повернення на батьківщину. Саме стільки у німецькій Тюрингії пропонують колишнім жителям регіону, якщо ті повернуться додому і влаштуються на роботу. Чому авторів ідеї вже звинуватили у популізмі, знає Тетяна Логунова. Тюрингія – колишня земля Східної Німеччини. Після об'єднання країни тут зіткнулися з тими самими проблемами, що й в інших регіонах колишньої Німецької Демократичної Республіки. У пошуках роботи і кращого життя з Тюрингії на захід країни почали масово виїжджати люди. Тепер їх хочуть повернути на малу батьківщину. Ласкаво просимо додому. Таку програму ініціював місцевий осередок Християнсько-демократичного союзу. Політики закликають людей, які виїхали, повертатися в Тюрингію. І обіцяють 5 000 євро премії, якщо людина приїде, пропишеться і влаштується на роботу. Мета кампанії – боротьба з браком кваліфікованих кадрів. Вакантні місця є на кожному другому підприємстві, а от охочих їх зайняти немає. Тож політики вирішили пошукати потенційних робітників спочатку серед своїх. Ідею озвучив лідер місцевих християнських демократів і кандидат на посаду прем'єра Тюрингії Майк Морінг. Ба більше, закріпив її у своїй передвиборчій програмі. Свого часу багато людей залишили Тюрингію через низький зарплат. Плати і відсутність перспектив. Тепер наша земля розвивається, життя налагодилося, і ми хочемо запросити назад усіх, хто виїхав. Чи знайшлися охочі отримати таку премію, поки що не повідомляють. Утім, політичні опоненти вже звинуватили Майка Морінга у популізмі напередодні земельних виборів, що відбудуться у Тюрингії наприкінці жовтня. Згідно із соцопитуванням, християнські демократи наразі займають третє місце в політичних перегонах. Лідирують ліві і ультраправі сили. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Влада ж Риму, вочевидь, більше піклується про історичні пам'ятки, ніж про власний рейтинг. В італійській столиці правила для туристів зробили більш жорсткими. Та навіть попри це, кількість охочих відвідати Рим за рік зросла на мільйон. Про місто, куди ведуть усі шляхи, далі в матеріалі. Рим – це місто, де органічно поєднуються сучасність та далеке минуле, історія та релігія. Щороку його відвідують мільйони людей. А ще це місце – паломництва християн усіх напрямків. Адже саме тут збережені святині, які були свідками життя Ісуса Христа та його апостолів Петра і Павла. Саме важлива святиня, саме головне, яка знаходиться в місті Римі, це є Крест Господень, обретений імператрицею Єленою. Матерью Константина, святая Елена, которую мы знаем. И также часть креста она привезла сюда, в город Рим. Церковь сейчас носит название как Санта Кроче ин Джерусалеме, то есть Церковь Креста Иерусалимского или привезенного из Иерусалима.
кроме частицы креста, в этом же храме находится и гвоздь, который был пригвожден Спаситель мира ко Христу. Также находятся два шипа стерного венца. З Єрусалиму сюди привезли сходи, якими Ісус Христос ішов до Понтія Пілата. Паломники піднімаються ними на колінах з молитвою. Пам'ятає Рим і про перших мучеників, катували яких у найвідомішій споруді міста – у Колізеї. Тут над ними знущались, їх допитували та вимагали відступити від віри. Колізей тоді приводили віруючих людей во Христа. Тут був Ігнатій Богоносець, здесь був Єстафій Плакіда, мученіця Тетяна і множество віри, надіжди, любові, множество других святих, які своєю глибокою вірою в Ісуса Христа стались вірні воскресшому Христу. Мученство – це височайший подвиг. Нет більшої любові, чем положить душу свою за других. Как раз первый мученик стал Христос Спаситель, потому что он пострадал за нас с вами, отдал свою жизнь. Будучи Богом-человеком, он как человек страдает, а как Бог воскресает из мертвых и дает нам возможность быть участниками его страданий и его вечной жизни. Сейчас мы находимся в святом месте, где много веков были гонения на христиан. И те святые, которые пострадали, начиная с первого и заканчивая четвертым веком, особенно дороги церкви, потому что в это время было очень страшно быть Христовым учеником, потому что каждый день был связан с опасностью, и каждый день нужно было отдавать свою жизнь за свою веру. Саме в столиці нинішньої Італії проповідували християнство апостоли Петро та Павло через те, що сучасне життя Риму також сповнене релігію, ставлення до святинь обережне та поважне. Тут у базилиці святого апостола Павла знаходяться його мощі. Ми зберігаємо й інші святині. Частина посуху святого – кайдани, у які був закутий апостол. Поклонитися святиням люди приїжджають щодня. Весь історичний центр Риму є об'єктом ЮНЕСКО. Влада все активніше бореться за порядок в популярних місцях. Цього року правила для туристів стали ще жорсткішими. Тут заборонені прогулянки з голим торсом навіть чоловікам. Не дозволяється й влаштовувати перекуси біля пам'яток. У найближчих планах створити чорний список туристів-вандалів. Їм загрожуватимуть шалені штрафи та заборонять навіть наближатися до римських святинь. Дар'я Бенза, подробиці телеканал Інтер. Як потужний землетрус сколихнув Албанію, що спричинило чергову стріляну на США, та як світ відзначив 80-річчя від дня появи супергероя Бетмена. Про це та інше далі в нашому огляді. Албанію сколихнув найпотужніший за останні 30 років землетрус. Постраждали 105 людей. Найбільше трусонуло столицю Тірану та портове місто Дурес. Там пошкоджені близько 600 будівель. Магнітуда підземних поштовхів сягала 5,8. В західних і центральних районах країни виникли проблеми з енерго- та водопостачанням. Отруєний новічком британець подає в суд на Росію. Вимагає мільйон фунтів стерлінгів. Чарлі Роулі та його подруга Дон Старджес отруїлися торік наприкінці червня. Вони підібрали флакон від парфумів з небезпечною речовиною у парку в містечку Еймсбері. Жінка невдовзі померла, а чоловік провів 2 тижні у комі. Ймовірно, це були рештки новачка, яким у сусідньому Солсбері отруїлися Сергій Скрипаль і його дочка Юлія. Лондон вважає, за цим стоїть Росія. Утім, Москва всі звинувачення відкидає. Через ураган у Тбілісі загинуло 2 людей. Чоловіків розчавило повалене дерево. Стихія найдужче вдарила по столиці та місту Руставі. Там позривало дахи з будівель, повалило паркани та дерева. Напередодні чарівні дощі затопили курортне місто Батумі. У Японії та Південній Кореї через удар потужного тайфуну скасували понад 900 рейсів. Від негоди вже постраждали понад 30 людей. За словами синоптиків, тайфун Тапа нині ослаб до рівня тропічного шторму і рухається на захід. Нова стрілянина у США. Невідомий зловмисник поранив 6 людей у центрі Індіанаполіса. Просто на вулиці за кілька кварталів від популярного розважального центру. Серед постраждалих – діти. 2 поранених у критичному стані. Мотиви стрільця з'ясовують. Сам він у розшуку.
Бетмену 80. Саме 1939 року популярний журнал коміксів опублікував першу оповідь про пригоди людини-кажана. І відтоді світ захопила бетменоманія. До ювілею кінокумира багатьох поколінь на шести континентах з'явилися легендарні знаки супергероя. Вони прикрасили будівлі мегаполісів від Токіо до Мехіко. А щасливі фанати вбралися у костюми улюбленця та весело відзначили поважну дату. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності. А я бажаю вам гарного вечора там, де зустрічі.